Найгарячіші новини тижня ми для вас вже зібрали. Залишилось додати трохи стилю. І можемо починати. Це «Ацьке ньюс», я Наталка Пономарів. Гайда! Сенсація! Цього тижня вперше в історії, принаймні дослідженій землянами, над поверхнею Марсу пролетів дрон. Сенсація у футбольному світі – створення Суперліги. Це альтернатива традиційній Лізі чемпіонів. Вона, втім, не проіснувала і 3 днів, але на те, як деякі клуби входили і виходили з Суперліги, дивитися було інколи цікавіше, ніж на самі матчі. Ще Білі Айліш встигла налякати підлітків своїм новим образом продавчині зі шкільної їдальні. Ще НАБУ встигло оголосити в розшук Гладковського-молодшого. Новин багато, але топ-ньюзмейкером, на жаль, залишається Путін. А діти гинуть на Україні. Чому так? Чому діти повинні, вони навіть діти, вічні діти? Сьогодні мало розпочатися відведення російських військ від наших кордонів. Міністр оборони РФ Шойгу навіть доручив всім розійтись, бо військові навчання завершені. Але чи були взагалі ці навчання, чи росіяни вчилися тільки танки на поїздах возити? Налякали українців, Вашингтон і Брюссель? Досить, місію виконано. Ніяк очільник Кремля не награється танчиками і літачками біля наших територій. Розбудіть мене і через 30 років і спитайте, що відбувається в Україні, я відповім. Від ковіду вакцинувалося 5 українців, а голограма Путіна все ще стоїть на кордоні. Вірити Росії про відведення військ я поки не можу. Адже я вірю Росії, що їх там нєт. Та й ніде не дінуться за день 150 тисяч російських військових, а саме стільки нарахували їх представники ЄС. Ну і супутникові знімки видання Wall Street Journal доводили, Росія була готова до наступу. А як думаєте ви, вірите, що це були навчання і тепер війська відведуть? Чи маєте інше пояснення? Поділіться з нами у коментарях. Володимир Зеленський у своєму зверненні заявив, що Україна війни не хоче, але до неї готова. А мир та спокій неможливо привести кудись на танку. Наприкінці своєї промови президент звернувся до Путіна російською. Господин Путін, я готов пойти ще далі і предложить вам зустрітися в любой точці українського Донбасу, де йде війна. Слава Україні! До речі, цікаво, що ви думаєте про це звернення Зеленського і чи переконав вас гарант, що все під контролем. Путін, за логікою, мав би відповісти Зеленському наступного дня, якраз під час виступу перед щорічними федеральними зборами. Але... Кіплінг – великий писатель. Про Донбас – ні слова. Але, може, воно й на краще. В Івано-Франківську шалені черги за товарами першої необхідності – дабл-чізбургерами та картопелькою по-селянськи. Днями там відкривали перший Макдональдс. Всім містом. Мер Руслан Марцінків червоніє. Каже, подібні черги не роблять з містян європейців. Хоча сам на відкриття теж прийшов. Чи почервоніє тепер Франківський як карантинна зона? Скоро побачимо. Захоплення влади у Зумі та тортури через відеоконференцію. Вооруженный мятеж у заговорщиков получил кодовое название «Тишина». Четкий план действий, пошаговые инструкции, подбор исполнителей. Олександра Лукашенка хотіли вбити, його дітей кинути на підвал. Західні спецслужби готували у Білорусі справжнє збройне повстання. Не вірите? Навіть Кисельов показував. Удивляет при этом та прямодушная простота, с которой планируется вооруженный мятеж в Минске и убийство главы государства. Готували криваву вендету, звичайно ж, Сполучені Штати, а допомогти повалити режим батьки мали білоруські та українські націоналісти. Под этот сценарий шло и финансирование из-за рубежа. Деньги шли на подкуп людей. Тайники и конверты прятали в камерах хранения вокзала и даже на кладбище. Кровопролиттю героїчно запобігло білоруське КДБ. Звичайно, не без допомоги Росії відвернули страшну трагедію. Вони взяли за дітей. В планах захват
ребенка, одного, второго, как получится, посадим погреб. Кстати, в Гомельской области погреб подготовили. У підвал, як бачимо, ніхто так і не потрапив. На відміну від білоруських опозиціонерів, яких місцеві силовики катують з серпня минулого року. Щось мені це нагадує. Ану-ану. Мінометами обрушивши купол Верховної Ради і автоматами добиваючи тих, хто виживе. Уряд продовжив режим карантину до кінця червня. Вакцинація не просувається. Російських військ біля України, як людей в черзі до франківського Макдональдсу. На яку ж тему в такій ситуації дискутують з журналістами українські депутати? Як правильно писати слово «мінет»? Журналістка Соня Кошкіна написала у телеграмі про останні зальоти «Слуг народу», нову вечірку Тищенка і вояж депутата Шевченка на поклон до батьки. Мовляв, вчинок дно, але могло бути і гірше. На пост відреагував Данило Гетманцев. Голова фінансового комітету не прокоментував дії своїх колег з партії, але віднайшов, що Кошкіна неправильно написала слово «мінет». І так поспішав цим поділитися, що й сам наробив помилок. Що думаєте про цю актуальну дискусію? Не соромтеся, пишіть в коментарях, можете навіть з помилками. Це зараз наче в тренді. Моргенштерн, прости господи, не може вирішити, чи хоче він їхати до України з концертами. Тільки не питайте мене, хто це. Запитайте краще в знайомих підлітків. І напишіть в коментарях, чи вони його слухають. Бо в молодих українців якась особлива любов до його пісень. Перевірити це легко у хіт-парадах стрімінгових сервісів. Я впевнений, що Моргенштерн сюди не приїде. Музикант, який називає Путіна красунчиком, ще минулого року запланував 3 концерти в Україні. Причин заборонити їх в СБУ не знайшли. Але днями репер сам заявив, що зараз їхати в Україну йому просто страшно. Ще розіпнуть, як слов'янського хлопчика. Офіційно концерти ще не скасували, квитки в продажу, тож слідкуємо. Зазвичай головний постачальник прикольних відосиків у цю рубрику – Володимир Зеленський. Але наступне відео – не його авторства. Блогер Назар Дорош зробив новий, захопливий ролик про Україну. Там можна побачити Карпати, скелі Довбуша, озеро Синевир. Кадри просто нереальної краси, тому не можемо не поділитись. А ви напишіть, яке найулюбленіше місце в Україні у вас. А поки депутат «Слуги народу» Шевченко літав до батьки та розкидався заявами, що третина українців хоче бачити його президентом, у Києві гучно гуляли. Колега Шевченка з партії Микола Тищенко знову відзначився. От чоловік собі не зраджує. Влаштував закриту вечірку в 5-зірковому готелі «Фейермонт» на день народження своєї дружини. Попри карантинні обмеження, гулянка тривала понад 5 годин. Маскою жоден з гостей вечірки себе не обтяжив. А ще, звичайно, був салют. Чи варто нагадувати, що фейерверки Київрада заборонила, поки на Донбасі триває війна? Щоб вигадати відмазку, слугам знадобилося кілька діб. Заступник голови фракції Корнієнко взагалі заявив, що з Тищенком важко прокомунікувати цю історію, бо він не на стабільному зв'язку. Мені ж не 2 роки, завдаємо питання, як 2-річному хлопчику. У підсумку виправдання таке. Усі гості вже перехворіли, а до вечірки здали тести. Гуляти ж на території готелю можна, це не ресторан. Ідіть у сраку. Соцмережі були до Тищенка просто безжальними. Ми в рубриці «Свята інквізиція» зібрали лише деякі коментарі. Якщо раптом ви ще не висловились, пишіть. Чекаємо. Олексій Гончаренко посварився з президентом Парламентської асамблеї Ради Європи через український прапор. I just want to remind you about this. It seems to me that many of us just forgot about this. I took with myself this flag. Just take a look at this flag. Mr. Гончаренко, this is something which is not allowed in the assembly. Під час обговорення доволі пересічного документу про стратегічні пріоритети Ради Європи, Гончаренко сказав, що там нічого не сказано про збройні конфлікти між державами-членами. А як доказ того, що вони є, показав прострілений синьо-жовтий стяг з Донбасу. І цей прапор продемонстрував. Це викликало реакцію бурну головуючого, який сказав, що
не дозволяють демонструвати щось в залі. За підсумками суперечки, президент Пар'є пообіцяв українського депутата покарати. Як саме, поки невідомо. І на завершення вітаємо! 21 квітня, 2 роки тому, почався кінець епохи бідності. Володимира Зеленського обрали президентом України з рекордною електоральною підтримкою. До слова, ви теж вже не пам'ятаєте, за кого тоді голосували? Чи задоволені власним вибором? Усе пишіть нам в коментарях. За час президентства Зеленський частенько пригорав з різних причин. Зібрали для вас подібні випадки за 2 роки його каденції. У вас телефон є айфон. Айфон? А звідки айфон? Маленька зарплата, мені каже Власов. Яка машина у вас? Машина, в смислі, автомобіль. Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Я ще раз запитую, це обов'язки, якої адміністрації? Ваші обов'язки? Я вам говорю, що не угрожаю нічим. По-чоловічески, пацани, уберіть оружие. Ви вважаєте, що я ідіот, дійсно? Ну і сказали, і що ви орете все время? У мене питання, в якій країні? Ви що, не чуєте питання? Ну, хорошо, я. Ви нас всіх вважаєте ідіотами? Я президент цієї країни? Звісно. Мені 42-го. Я ж не лох. На сьогодні від мене все. Від вас я дуже чекаю відгуків. Пишіть, від чого пригорає цього тижня, та пропонуйте, про що поговоримо наступного разу. Пишіть, не соромтеся. Ми приймаємо зауваження, пропозиції, привіти родичам і номери банківських карток з 3 цифрами на звороті. І, будь ласка, діліться цим відео. Ми програма нова, тож хай нас побачить більше людей. Покажіть друзям, поділіться у соцмережах, перешліть родичам, хай і вони посміхнуться. Ну і підписуйтеся, щоб не пропустити наступний випуск. Па-па!